Вони на день забули про щоденні турботи, одягнули спортивну форму і бутси. 13-та спартакіада зібрала колективи усіх лісових господарств області. Працівники наших підприємств разом з тим, що вони добросовісно виконують свої трудові завдання, не забувають і про спорт. Вік учасників не обмежений, найстаршому за 80. Програма спартакіади дозволяла кожному проявити свій спортивний хист. До дня працівника лісу наші колективи підійшли з гарними трудовими показниками, виконали весь комплекс лісоспортивних робіт. В своїх підприємствах створені умови заняття спортом. Це і тренажерні зали, і спортивні майданчики, і інші спортивні об'єкти. Ми сьогодні приїхали показати свою майстерність. Нема тут нікого підставних, тут всі наші, чисто наші працівники лісового господарства. Для Богдана Довганя це перша спартакіада. І одразу на п'єдестал пошани. Верхом давай! Давай верхом! Давай! Перемагати це є те, що не вистачає Україні, щоб побудувати її класною. І участі, і самі змагання – це дуже позитивно. А от для Михайла Знаковського це вже 12-та спартакіада. На кожній посідав призові місця із кульової стрільби. Колективи зближаються і тут виховується якась активізм, дружба, де один одного чимось підтримує. Колективізм – один із важливих факторів перемоги у перетягуванні канатом. Ці змагання викликали чи не найбільше емоцій у глядачів. За підсумками змагань, третє загальнокомандне місце посіла команда Славутського лісгоспу, друге – за Ізяславським і золото – у Летичівського. Кращі спортсмени-лісівники представлятимуть Хмельниччину на всеукраїнських подібних змаганнях.